Бокс – це все моє. Хитрий татарин. Дуже хитрий. Я свій народ прославляю і хочу, щоб його всі почули. Він кайфує від боксу. Я почав думати за Олімпійські ігри 4 роки тому. Кураж, щоб він поймав кураж, і тоді він покаже результати, що краще, ніж був. Буду виходити на кожен поєдинок і налаштовуватись як на останній. Перший турнір, але він вже на цьому турнірі він переміг досить іменитих боксерів. Я зробив дуже багато роботи, щоб сьогодні виграти. І тому в мене все виходить і в цей раз теж вийде.